Редуктор для газонокосарки Alco. Дана модель підходить для більшості газонокосарок. Із списка там десь 60-70 моделей, які підходять. По характеристикам довжина валу 47,5 см, діаметр валу 12 мм. Значить, що ми маємо? Діаметр самого шківа тут іде 78 мм. Відстань від цієї частини до нижньої 13 см. Ось такий редуктор. Ось він у нас іде. Тут іде пружинка, яку дуже часто наші клієнти тіряють, а потім окремо у нас їх замовляють. Ось, редуктор оригінальний, Alco. Підбирали його люди у нас і під інші виробники під газонокосарки. Тут виключно треба підбирати по самим розмірам. Інструмент, запчастини для вашої техніки завжди є в наявності. Звертайтеся.